Выдают каждый день. Каждый день независимо, это как выдают. Выдается суп 2 раза на неделю, кашу каждый день. Понимаешь? Ну, а там, соответственно, вот сегодня должны давать печенку. Да. Все, я слышу. Да, вот это. Месяц не было вообще хлеба. Понимаете? Как сюда зашли Россия, перестали сюда что-то преподать, у нас только, ну, люди не готовы были к этому, чтобы была мука, дрожжи, чтобы чего, понимаете? Вот реально, говорится, вот, не было, считай, это самое, месяц хлеба вообще. Вы имеете совесть, пожалуйста. Мешает разговор. Если бы я хотел бы убежать или что-то, я украинец, понимаешь? Я на этой Украине живу и буду жить. Здесь мои родители, я не могу их предать или что-то сделать, понимаешь? Я украинец, все. Они забирали вот агрятный завод, вот там. Этого забирали. Комендантный час 8 утра, вечера начинается все. В это время, если кто-то появился, не можешь со двора не выйти. Вот пятиэтажки сказали, выйти туда возле двора нельзя было, говорится. Этого забирали вот, на ряд. Этого нету. Оце 2, так? Сюди краще ж тут вдома допомогти, чим десь там. Ми з-за границі з донькою вернулися, щоб додому приїхати. А ви у людей запитайте, які руки. Запитайте, люди йдуть кожного дня, бо виплат ніяких немає, допомоги немає, грошової магазини повні, а люди купити собі не можуть дозволити. Тому що зарплати тут роботи. Що, можна подойти? Ну так. Звернулися з СНАПу до людей, які не працюють. У нас тут майже всі не працюють. Звернулися за допомогою допомогти цій фірмі людям роздавати їжу. А що, треба ж людям допомагати? Хай під обстрілами, усі у нас зараз під обстрілами. Останнім часом, так, не дуже, ризикуємо. Ну, щоб сказати, прям там, як під ковпаком, я вам так можу сказати. Хто не згоджувався з їхніми правилами, за агрегатний наш ви знаєте, да? Там і катували людей, туди не виїдь, везде перевіряють, живіть по тих правилах, у нас машини затоновані, поздирайте, то поб'ємо стекла, таке, привикайте, за рулем курити не можна, а у нас не кажуть, що там правил таких нема. Звикайте до наших правил. Це те, що вони казали, звикайте до наших правил. Вот здесь у нас агрегатный завод, была комендатура. И в этой комендатуре я там не был ни разу, поэтому я со слов, все со слов, да, те, которые там были. Говорят, прессовали их, пытали и все остальное, да. Те, которые имели проукраинскую риторику, а тоже люди, которые вот именно пророссийские, а их тоже много. Сразу они стучали, и эти люди уходили тоже туда. Здесь много людей, которые пророссийские. Много, очень. Когда беседуешь, стоишь вот в очереди, допустим, за гуманитарной помощью, здесь чувствуется, да, кто стреляет. А стреляет, просто сейчас приехали, слава богу, что, как говорится, здесь нету сейчас обстрела. А так каждый утром, обед и вечером и ночью следует ответ, это наши стреляют. Кто наши? Я ж не знаю, кто ваши, говорю.
ЗСУ. А почему ты считаешь? А они нас... Я говорю, вы понимаете, сбройные силы Украины сидят по периметру границы. Они сидят, защищают вас от вторжения именно русских войск или захватчиков. Така позиція проросійська існує у багатьох громадян, і це проблема в тому заключається, що до війни наша влада ніяк не турбувалася про те, щоб тут було, наприклад, більше українського телебачення, більше газет і всього іншого. Тобі ж людям не доносилось. Тут люди сиділи і дивились постійно російські канали. Складність полягає в тому, що поряд кордон, тут від крайньої межі міста 3 кілометри до державного кордону, де знаходяться вже ворожі війська. Працювати дуже складно, тому що часто обстрілюють наряди поліції, які прибувають на виклики. У нас є поранені співробітники, які прибули на виклик, обстріляли їх, отримали травми. Декілька разів наш відділ поліції, де дислокується, зазнавав теж обстрілів, ушкоджень. В цьому велика складність. Що тут годуємо і собак, і своїх, і чужих. Оце така проблема. Почало темніти. Раз поліція вже позавчора встановила, йшли кормити собак. Ну, вирішили там заночувати. Приходимо, вирубили світ. 2 градуси мороза в хаті, там, де ми ночуємо. Ну що ж, ми взяли велосипеди, 3 часа йшли на Свердлова. Ну, у нас встановила поліція, 5 минут 8-го було позавчора. Де ви йдете? Ми кормить собак. А ви знаєте, до скількох комендантська година? А мужчина каже, та мені казали до 8, ні, до 7. Ми вас забираємо в відділення. Я кажу, чому ви не сказали, забирайте? Кофе нам давайте, бутерброди, постіль теплу. Ми з удовольствием, бо в нас вдома холодно. Ну так же. Дочка моя, знаєте, менше шукає. Мама, ти, мабуть, безстрашна. Я йду собак годувати, одна Короленка, за кладбище. Раз, іду, не доходя до кладбища, боже, вибухи страшні. Я поки ще не дійшла до собак, рядом бахнуло і летять осколки. От спрашує молодий чоловік. Летять осколки з правої сторони, спереді і ззаді. Я йшла з мужчиною. Ми стоїмо, Господи, поможи нам пройти. Господи. І Бог поміг. І Бог поміг. Мене звати Ярослав Устіч, я маркетолог Угвара Медіа. Щоб і надалі створювати та розповідати історії, нам потрібні гроші на бензин для поїздок на деокуповані території, на зарплатні фактчекерам, на зарплатні журналістам та авторам. Запрошую тебе долучитись до нашої спільноти, творимо інформаційний простір разом.